Сьогодні, в час війни, ми повинні один одному, самі собі і цілому світу доказувати, що ми єдині. Ми єдині. Ті, хто на передку, як кажуть військові, зі зброєю в руках, ті, хто їм допомагає і забезпечує, ті, хто в тилу забезпечує, щоб воїни себе почували краще, ну і, звичайно, працює, вчить дітей, прибирає міста для того, щоб Україна не погружалася в хаос, який хоче ворог, для того, щоб Україна завжди була з піднятою головою, особливо у такі свята, як Свято Великодня чи Світле Христове Воскресіння. Тож благословимо ці паски і інші приношення, які ви приготували для наших військових. Всі, хто і Світлана Миколаївна, найкраща глазурна, і дівчата, які на кухні, Європейському ліцею, Юлічка, вона витримала такий бій, Юлія Георгіївна, це ж Приморський район, і всі ті, хто сюди привозив, і Єщика, ну все абсолютно, все, чим люди могли. Наші діти, це ж парламент наші пасочки. І там же не тільки пасочки, там ще подивіться, які гарні там листи, я вчора читала, просто виплакала. Такі речі, це неймовірно зручно. І всім нам з вами бажаємо якнайшвидшої перемоги. Це те основне, що ми сьогодні хочемо. І нехай всі наші близькі будуть вибивати. Я також хочу від себе особисто, від керівництва нашого міста, безпосередньо від мера нашого міста Геннадія Труханова, ну, по-перше, сказати всім слова вдячності. Те, що ви робите, ви кожного року таке робите, ну в цьому році це дуже-дуже, ну, така подія. І я розумію, що кожен вложив те діло, що робив, частинку своєї душі. І ми це бачимо. І вибачаюся, але без сліз говорити про це неможливо. Хочу нам всім побажати, щоб оця неділя пасхальна хай буде єдиною такою неділею в нашому житті, коли ми її будемо відмічати в таких умовах. Наші батьки говорили, що от уже Пасха пройшла, вже добре, але ми не розуміли, коли бажали миру, ми не розуміли, у кого батьки, у кого дідусі, бабусі, ми не розуміли це поняття, це слово, ну мир, мир, мир во всьому мірі. Сьогодні кожен з нас це зрозуміє. Амінь. Нехай Господь Бог благословить і вас своєю благодаттю, чоловіку любим завжди, нині, можна час, на віки віків. Амінь. Щоб гарно підготувалися до свята Пасхи. Господь... Пані Марина своїми ручками теж дуже з задоволенням, я певно, подарує пасочку оцю Теодору. От вона там і стоїть. Так. Я підозрюю, що ми з пані Мариною ще сусіди. Вона депутат від нашого округу на суботі. Дуже дякую. Хай Господь Бог прийме. Я передам, передам для нашого собору, і ми у пасхальну ніч, вже пасхальний ранок, так буде, як називається, карантин. Комендантський час. Як ми можемо пройти? Карантин 2 роки, бо комендантський час тільки 2 місяці. Да. Нічний карантин. Після комендантського часу ми, звичайно, споживемо, і дуже-дуже вам дякую.